У Дніпрі готують локації до проведення «Гоголь-фест». Він стартує уже 1 жовтня. Щороку фест дивує. Дніпряни та гості вже спускалися в недобудовану станцію метро. Слухали гурт, який виступав на баржі посеред річки. Незвичну програму організатори підготували й цьогоріч. Зокрема, на території колишнього промислового підприємства відбудеться креативна вистава. Перформанс, створений спеціально для Дніпра, побачити його можна лише раз. Покинутий завод – понад 500 учасників. Одна унікальна подія. Дніпро «Гоголь-фест» знову вражає. Уже за декілька днів на місці колишнього металургійного виробництва масштабне дійство – просто небо. Коли я жив, був пацаном з лівого берега, і кожен день в вікно бачив ці димячі труби, карлаганки, іменно так називали завод «Карлоліпник», я не мог представити, що той дим, багато років тому, який я бачив з вікна, трансформироваться вот в этот огонь, который нам принес Дніпро Гоголь-фест, огонь современного искусства. На колишньому заводі Карла Ліпкнехта монтують сцену. Тут 2 жовтня розгорнеться креативна подія під назвою «Тру». Це розповідь про Україну мрії через музику. Простір між трубами символізуватиме портал між учора та завтра. Формації як такової не буде. Буде повністю зібраний новий проект, в якому присутні представники від хореографічної групи, а є представники із нової опери, як би цієї формації, але це буде зібрана солянка. І, власне, вся ця постановка, вона буде збиратися тут. Тобто це не є продукт, який ми привозимо і показуємо. Ми інтегруємо його в цей простір. Ми збираємо цей проект, виходячи із цих обалденних труб. Річковий вокзал, музей сучасного мистецтва та колишній завод Карла Ліпкнехта. Гоголь-фест – 3 доби у ритмі мистецтва та на 3 локаціях. Унікальні проєкти від українських та європейських театрів, екскурсії, кінопокази та безліч музики. До Дніпра з Києва приїде й унікальний арт-потяг «Гоголь-трейн». Цього року родзинка відбудеться саме тут, у суботу, 2 жовтня о 19-й. Сайт-специфік подія під назвою «Тру». Авторства і режисера виступає цієї вистави автор, ідеолог взагалі Гоголь-фесту Влад Троїцький. Міжнародний мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва проходитиме у Дніпрі втретє. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».